Ворог вчергове атакував Суми. Шахет вночі влучив житловий п'ятиповерховий будинок. Рухнув цілий під'їзд. Зночі працюють надзвичайники. Попередньо з-під завалів врятовано 10 людей. Кількість жертв не озвучують, допоки не завершаться аварійно-рятувальні роботи. Люди в шоці. Ніч була страшною і безсонною для кілька сотень сумчан. Я коли почула звук шахета, я тільки встигла в коридор вискочити. І дивлюся в вікно. Зразу вогонь і горить, ну, другий поверх. Потім дивлюся, ну, якось зразу четвертий. А потім вже все почало горіти. Знизу, з другого до п'ятого, все почало горіти. Горіли, дерева всі горіли, трава, ну, я так розумію, що це уламки. Уламки горіли. А таке, як вроді трава горить, розумієте, таке видовище було. Було страшне. Диму стільки, гарі, єдине бачила, вже, ну, мабуть, рятувальники виносили дитину, хлопчика. Це я бачила. Ну, це таке. А в мене, бо квартири наші знаходяться навпроти якраз цього під'їзду, балкон повністю весь пошкодило, вікна повибивало в іншій кімнаті. Отакі уламки позалітали, отакі уламки залетіли в спальню, у нас там бабуся спить. Їй просто повезло, бо уламок влетів в шафу. В шафі отака дирка. Ну, все побило в кімнаті. Горіло? Взагалі? Ні, у нас не горіло. У нас не горіло. У нас тільки я боялася, що з дерева перекинеться на балкон вогонь. Ну, де приїхали і загасили дерево, полили водою, балкон водою полили. То, слава Богу, хоч не загорілося. Зараз у людей немає світла, води, газу і тепла. Очільники міста говорять, для постраждалих містян працюють два пункти незламності. Розгорнути пункт у дворі будинку. Тут можна зігрітися, поїсти і попити. Також підготовлені місця для тимчасового розміщення сумчан в гуртожитках за різними адресами. Організовано підвезення до них автобусом. В Сумах до кінця тижня школи, садочки та позашкілля працюватимуть у дистанційному форматі. За потреби будуть сформовані тільки чергові групи і класи. Через трагедію, яку спричинили терористи-росіяни, в Сумах 14 березня буде оголошено жалобу.